От 199,78 – це дитячі шкарпетки для хлопчиків та дівчаток. Матеріал котон, поліамід та еластан. Дуже велика кількість різних кольорів та принтів. У лоті 106 пар. Лот буде коштувати 1700 гривень. І собівартість однієї пари – 16 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!